стало відомо вчора нам, що прокуратура передала вже в суд всі матеріали цієї справи. От. І протягом доби мали призначити нам суддю і дату розгляду цієї справи. Прийшли, так сказати, попросити суд не розглядати це дуже довго, зробити це, скажімо так, максимально стислі терміни. От. На що отримали відповідь, що виникли якісь тут технічні розбіжності, негаразди. Да. От. І суддя дав доручення прокуратурі ці недоліки прибрати, от, які виникли в документації, до 29 числа цього місяця. В громаді у зв'язку з тим, що було зупинено для усунення недоліків провадження по справі, ми щойно ці недоліки усунули. І у мене в руках є дві ухвали. Перша ухвала про відкриття провадження і друга про задоволення нашої заяви про забезпечення позову. Тобто з цієї хвилини промисловий вилов риби до того, як суд поставить крапку у цьому спорі, є забороненим і нелегальним. Тобто його вже заборонили. Призупинили дію, так. І поки суд не винесе кінцеве рішення по справі, цей... Риби не можна. Так точно. У мене в руках дві ухвали суду. Одна про відкриття провадження, друга про забезпечення нашого позову. І ось саме цією ухвалою, поки суд не винесе кінцеве рішення по цій справі, промисловий вилов риби призупинено. Тобто цей режим на даний момент призупинено. Тому, по суті, всі вимоги громадськості до законного і швидкого вирішення того, що можна вирішити на цій стадії судочинства, вони враховані, зайнята виключно законна і державницька позиція. Тому я від себе, певно, дякую вам за небайдуже ставлення до ситуації. Тобто сіток не буде. Згідно ось цієї ухвали, це, якщо ці сітки там і будуть, то вони будуть, то це буде браконьєрство. Тобто вчора, 14 вересня, Житомирська місцева прокуратура звернулася до нашого суду з адміністративним позовом до Управління охорони використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в Житомирській області та Державного агентства рибного господарства України про визнання незаконними та скасування спеціального режиму експлуатації водосховища Житомирське. Даний позов був поданий з деякими недоліками, тому відповідно до вимог чинного законодавства позов був залишений без руху. Сьогодні Житомирською місцевою прокуратурою усунено недоліки, визначені в ухвалі. Після чого провадження в адміністративній справі було відкрито та справа призначена до розгляду на 4 жовтня 2016 року. Розгляд справи відбудеться колегіально. Крім того, судом забезпечено позов ухвалою суду від сьогоднішнього дня шляхом зупинення дії спеціального режиму експлуатації водосховища Житомирська. Суд когда будет? Когда суд будет? По расторжению. А что с Петренко, а?